хочу запросити всіх вас 21 листопада до прекрасного готельно-ресторанного комплексу «Надія», де о 19-й годині у залі ресторану співатимемо разом, дякуватимемо разом один одному, посміхатимемося разом і віддавати свої кращі емоції один одному. Буде дуже весело, дуже затишно. 21 листопада, 19:00. Вечір подяки батькам від дітей. Приходьте, не пошкодуєте. Співатиму для вас і я, ваш Віктор Пан.